Трудные мудрые слова, пане Жена. Но я бы сказал еще не то, чтобы просто поговорить, но, справді, Генеральный посол в Румынии сегодня у нас начинается, это какой-то такой місток, я туда в Румынию, и сколько было проблем виникало, я еще ни разу не відчув от этой инстанции «ні». Завжди была допомога, и такие они відкриті. И вот можно сказать, что это справжние бюрократы, то они используют той потенціал, и помогают нам. Це справді, дякую вам, Муцинець, це справді так. Дякую. Звичайно, наша робота не могла би відбутися без нашого бенефіціара, ніякі документи ми не можемо підписати і зробити, якби не було обласної державної адміністрації. Я запрошую до слова заступника начальника управління Чернівецької обласної державної адміністрації Тетяну Михайловну. Управління культури. Мабуть, забули за культуру. Мабуть, цілком доречно, що сьогодні саме управління культури представляє інтереси Чернівецької обласної державної адміністрації. Христос Воскрес, високоповажні пані та панове, дорогі наші гості, дорогі наші краяни, земляки. Ви знаєте, що не буду оригінальною, так? Але скажу всім давним... Христос Воскрес, білят веніт, стімат ласпіц... Скажу давним-давно нам всім відому істину, що народ, який не шанує своє минуле, приречений, що не мати свого майбутнього. Безпунка попору каре, ну штітри куту, ну баганіч вітор. Але сьогодні в цій залі присутні представники тих держав і тих націй, народів, які собі не можуть дозволити такі речі. Дарастес ін сала часта сунт презінці, репрезентанції покорила, каре, ну шкод перміте аша чива се не спестряза трекуту. Ви знаєте, що я не буду зараз переповідати, що ми тут бачимо з вами, тому що глибоко в кожного в душі, що тут знаходиться, воно відтворено саме в експозиції цієї виставки. Nu voi povesti ce este la expoziția aceasta, fiindcă în inimă la fiecare din noi avem tematica expoziției acestea. Тому що чи то людина живе в Румунії, так, і має національність румуна, чи то українець, чи то людина, яка живе в державі Молдові, правда? Мабуть, не бачить свого життя саме без збереження наших народних традицій. N-are importanță, oare persoana trăiește în România sau în Ucraina sau în Moldova, oriunde ar fi, ea are nevoie să-și păstrează trecutul, patrimoniul. Але ще більш приємно від того, що в нас дійсно є спільна наша традиційна культура, яка об'єднує наші народи. І результатом цих спільних таких великих культурних надбань це є реалізація саме цього проєкту. Și mă bucur că, într-adevăr, avem un patrimoniu cultural comun și rezultatul acestui patrimoniu este și expoziția aceasta care o vedeți. Тому дозвольте мені від імені Чернівецької обласної державної адміністрації, ну, Олег Георгійович уже дякував і від імені нашого музею за запрошення стати партнером у реалізації цього проєкту. Щоб мультимеска тим партія адміністрації регіоналі Денчерновицька нація. Ne-ați invitat să fim parteneri în acest proiect. Ми раді з того, що наші добрі сусіди, які вже мають дуже хороший, гарний досвід розвитку своєї держави саме у європейському такому форматі, не забувають про нас. Suntem bucuroși că bunii noștri vecini care au o experiență foarte mare în dezvoltarea statului lor în Europa, nu ne uită și pe noi. Оскільки Україна тільки робить свої перші кроки до інтеграції в європейське суспільство, але я думаю, що завдяки нам усім, завдяки добрим сусідам, завдяки нашим гарним старим добрим традиціям, ми зможемо теж гідно зайняти чільне місце у Європейському Союзі.
Ucraina face doar primii să-i pași spre Europa, dar datorită vecinilor noștri buni, datorită colaborării, datorită patrimoniului comun, sper că vom fi parte integrantă a Europei. Тому що Україна багата своїми сталими, добрими, глибокими традиціями не тільки саме у нашій культурній спадщині, а багато є доброго, хорошого, позитивного. Тільки Україна є foarte богата, не numai în tradiții culturale, dar avem foarte, foarte mult bun la noi în Ucraina. І основне багатство – це є наш народ, є в кожній державі. Și bogăția noastră esențială este poporul nostru, așa cum și în altele state. Я ще раз хочу подякувати за запрошення до партнерської співпраці. Я рада, що у нас вже дійсно налагодилися такі хороші, добрі партнерські стосунки. Я вам мулсумеск încă o dată pentru invitația de a fi partner în proiect și mă bucur că avem niște relații foarte, foarte strânse și foarte productive. І хочу запевнити, що ми будемо ще більш активними, ми будемо дійсно лобіювати наші інтереси, шукати хороших, добрих, таких професійних партнерів. Și vreau să vă asigur că noi vom continua lucrul nostru și vom căuta alți parteneri și alte modalități de lucru, să continuăm colaborarea în acest. Тому що це дає хороші, добрі результати для нас усіх. А в такому нашому продовженні нашої співпраці, я думаю, що наші нащадки нам хоча б десь на якомусь періоді будуть, я думаю, що вдячні, що ми саме основне не загубили тих культурних надбань, які нам залишилися в спадок у наших країнах. Фінка колаборація нашої не дає ніщо результати foarte, foarte bune, pozitive și sper că că tineretul care va fi ne-a mulțumit pentru aceea că am putut păstra patrimoniul nostru comun. Дякую вам ще раз. Бажаю всім всяких земних гараздів. Саме основне нам усім миру, тому що для України це питання сьогодні номер один. І здоров'я. Мульцбеск, щоб дуреся платичити. Паче, цінувати. Надіємося, що наші гарні сусідські добрі зв'язки допоможуть нам стати, як то кажуть, на хороший такий рівень і заявити про себе ще з більшою впевненістю, що Україна – держава, з якою варто рахуватися. Și sper că relațiile noastre între vecini ne vor ajuta să devenim un stat european cu care ar fi bine să lucrez. Mulțumesc!